Віктор Винник вже набивають, і зараз ми підійдемо ближче. Що сьогодні о 19:30 палацці культурщинка розостяг Віктор Винник та гурт Мері. Віктор Винник уже поруч з нами. За хвилинку дві буде невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Але я пам'ятаю, і хоча й глибину. Вів депо. Так, так. Приємно. Радий вас бачити. Побачити себе. Очі запали в душу. Чорні очі, як темна ніч. Сині очі, як чисте небо. Так подобається мені. А все одне вибирати треба. Чорні очі, як темна ніч, сині очі, як чисте небо, так подобається мені, а все одно вибирати треба. Чорні очі, як темна ніч, сині очі, як чисте небо, так подобається мені, а все одно вибирати треба. А, люди вже фотографуються з Винником, і зараз почнеться анонс концерту. Доброго дня всім, вітаю всіх, хто попив воду і хто ще буде це робити. Мене звати Віктор Винник, але Віктор, та. Ще не всі пішли, значить не все так погано, окей. Я запрошую вас сьогодні відвідати мій концерт, де я своєю групою, яка називається «Мері», буду грати найкращі наші пісні. Ми зможемо побути разом, поспілкуватись, це важливо в такі важкі часи, які ми зараз переживаємо. Буду радий бачити усіх, а поки що давайте відмотаємо років тому 15 і згадаємо, як то було файно, коли Ромео спішив до Джульєти ще тоді. Можна і треба підспівувати і радіти життю. Від такий чудовий день. Тепа, тепа. Концерт відбудеться в Палаці культури Тараса Шевченка, 19:30. Чекаю всіх, а поки що пробуємо співати. Розучуємо текст. Останні зникають монети, над містом блукають комети, але розказати йому, де ти, трускавці, не зможе ніхто. Ромео спішить до Джульєти, в Ромео в руках пістолет. Ромео сказати Джульєті хотів, що хочу забути, давай, забувай мене, хочеш любити, тоді не тримай мене, хочеш забути, хочеш любити, давай, хочеш забути, давай, забувай мене, хочеш любити, тоді не тримай мене, хочеш забути, хочеш любити, давай.
розвели річки під мостами. Ора дівчаткам по дому до мами. А скільки ще часу лишилось є? Не скаже ніхто, Ромео спішить до Джулієти. Ромео в руках пістолети. Ромео сказати Джулієті, хоті. Що хочеш забути, давай, забувай мене. Хочеш любити, тоді не тримай мене. Хочеш забути, хочеш любити, давай. Забуде, давай, забувай мене, хочеш любити, тоді не тримай мене, хочеш забуде, хочеш любити, давай. Так, давай, тільки трошки руки, і життя, і... Дякую всім за вашу увагу і чекаю усіх, і навіть трошки більше 19.30 сьогодні оплески, дякую. Так не плескайте, бо ви лякаєте голубів просто. Якщо всі голуби прилетять на концерт, буде повний зал. Так, стоє з вами жарко, я не знаю, чи то просто погода Трускавецька, міні-стриптиз. У нас тут випадково в кущах виявилась гітара, і я думаю, що поспівати під гітару – це завжди доречно. Добрий день. Я так до вас підійшов, а потім бачу. О, поїзд їде. Аж два пасажири. Приходьте на концерт сьогодні вечором. Так. Поїзд проїхав, у вас стало в два рази більше. Чудо якесь, я не знаю. Ну, може, ще почекаємо, поїзд приїде назад. Що ж, народ, коли українці збираються разом, вони співають пісень, правда? І є одна така пісня, яку, коли доводилось мені бути в багатьох країнах, виступати для діаспори, і перші акорди цієї пісні зразу стає наших видно, в хорошому розумінні слова, по блиску очей і биттю сердець. Тому що це не просто пісня, це наш код, це наша червона рута. І зараз ми разом її з вами заспіваємо просто під гітару, як колись біля вогню. Ти признайся мені.